фронтовий драйв. Я з Нацгвардії з 26 лютого минулого року. Ми були на біля Ізюму, за Ізюмом. Ось потім ми за короткий срок поїхали на Яверське, це Балаклійський напрямок. Тримали там оборону, йшли восени контрнаступом. Вдалося нам знайти в підвалах група ЛНРівців. Дуже налякані, дуже п'яні. Передали органам опіки. Це були псковський десант. Вище до обіду почали штурмувати, всі в білих маскхалатах. Зараз не пам'ятаю, був сніг, не було. От. Ну, було їх видно. От. Відбили, вони якось втекли, не всі. Дуже багато вони ходять з ПКМами. Чотири кулеметника, снайпер, автоматники, чотири кулеметника залишили свої кулемети благополучно. Коли ми їх у них із рук доставали, вони особо не сопротивляються. Вони не дуже часто міняють свої звички. Дуже зневажливо оцінюють наш стан. На цьому ми граємо, на цьому ми і перемагаємо. Провісники перемоги. Терпіння, витримка і бажання. Якщо ці три якості в людини є, то в неї є всі шанси бути добрим фахівцем в цій справі. Професія снайпера – це не такий, ну, якби, кіношний варіант, який дозволяє все так красиво показати, запам'ятати, зняти, як воно виглядає на екрані в кіно. Тому повинні розуміти, що не завжди вдається цю ціль підтвердити, по якій ти вів вогонь. Роботи вистачає, особливо от коли були вагнери, це бахмутський напрямок, там ці їхні м'ясові вали, чи як їх правильно назвати, то ну, фактично під час кожного завдання хлопці поверталися з результатом, і це, я вважаю, досить високий показник. Снайпер – це не тільки стрілець, це ж і розвідник, спостерігач, коригувальник. І дуже багато різних функцій на полі бою він може виконувати. А найбільше ворогів нищить артилерія. До бою готові. Тут відбуваються зараз збори екіпажу БТР, їх навчають практичних навичках на водіння. Також в екіпаж входить цей механік-водій, оператор-навідник. А прийшов добровольно, знаєте, не було ні колебань, і коли ще з'явилися побратими, підтримка, я доволен, я достойним достойно. Тут була можливість вибрати направлення, де я хочу воювати. Так як я харківчанин, відповідно, спартан, зі мною служить син. Машини. У нас БТР-4 є, під Бахмутом, під Кременною працювали на цій техніці. Дана модель БТР, вона дуже живуча, вона розроблена для того, щоб підвищити вживаємість екіпажа. Вони дуже добре себе показали в бою, то було проведено злагодження екіпажів, щоб вони працювали як один єдиний механізм. Культурний фронт. 6 травня. Центр дослідження воєнної історії Збройних сил України прибув до славного міста Богуслава. В день, коли Україна святкує День піхоти, День Георгія чи Юрія Переможця, ми з'явилися тут недаремно, в місті, яке було форпостом оборони Київської держави. Сьогодні вся Україна перетворилася на фронтир, на передній край оборони перед Азійською Ордою. Було організовано дві банерних виставки про історію та сьогодення українського війська. Мета сьогоднішнього заходу – це донесення до людей, до, в даному випадку до богуславчан, богуславців, правдивої історії наших збройних формувань, нашого війська від княжої доби і до сучасності. Ми популяризуємо українську історію, доносимо до людей правду про подвиги наших
минулих поколінь і про подвиги наших сьогоднішніх захисників.